Красуня величезна. Доброго ранку! Ви на каналі Ніна Фром Київ. Запрошую вас до себе в осінній сад. Дуже спекотне було літо в цьому році. І весь серпень спека. Я навіть не пам'ятаю, коли в останній раз ішов дощ. І зараз вересень, і ми теж продовжуємо насолоджуватися теплом, вже осіннім теплом. І безумовно страждають рослини. Тим паче, що зараз в нас ідуть відключення електрики, і ще треба пристосуватися і знайти такий час, щоб полити рослини. Бугенвілія, дивіться, як чудово вона зараз квітує. Для неї якраз дуже підходить ця погода. Та природа бере своє. Починається час хризантем. Бачите, тут у мене чудові кульки хризантем, мультифлорок. Не знаю, що це за сорти, але квіточки вже розпускаються і нагадують про осінь. Саме ці хризантеми в мене точно восени квітують. Чудові хризантемки, мультифлорки. Кольори не дуже передає камера, але все ж таки будемо сподіватися, що буде повне квітіння, і я пізніше ще покажу, як вона повністю буде квітувати. І вздовж цієї стежечки в мене ще посаджено алісіум. Придаю я йому форму, періодично підстригаю, і він квітує все літо, майже все літо. Відквітає і бореться з трипсами сама. Дуже гарна троянда, але тут у мене поруч помідори, і я її не обробляю від трипсів. Помідор, ось дивіться, це просто чудо, скільки на кущі. І він такий класний. Дивіться, який великий. Ось все. І тут їх на кущі. Дивіться скільки. Ось гілочка. Дивіться скільки. Листя прибираю тільки те, яке торкається землі. А взагалі-то нічого не зрізаю. Так як є. Ну, чудовий помідорчик. Зараз треба зірвати вже стиглі. І вони ще встигнуть поспіти. Це гібрид помідор Pink Bush. І зараз розкажу, звідкіля він в мене. Мені цей помідор дала сестра. Але коли вона обривала пасинки на своїх помідорах, то саме цей помідор, а він доволі коштовний, вона купляла поштучно насіння цього помідору. І саме з цього помідора, коли вона обривала пасинки, вона їх не вибросила, от не змогла їх викинути. А поставила в воду, і буквально за 5 днів на пасинках вже були корінчики. І навіть ці пасинки вже почали цвісти. З гарним корінням я і забрала собі декілька рослин цього помідора. Забрала вже розсаду помідорів з пасинків. І дивіться, які чудові помідори. Безумовно, я зовсім не пошкодувала, що взяла цю розсаду з пасинків. Помідор Pink Bush. І цей помідор, до речі, стійкий до хвороб. Тут якраз можна побачити, що високоврожайний. На цьому місці в мене дуже бідний ґрунт. Тут не вдобрювалось дуже тривалий час. До речі, томат, який гарно перевозити, не тріскається, не мнеться, плотненька така скоринка. Покажу зараз його в розрізі. І ви можете побачити, який він в розрізі.
Соковитий, не кашистий, ароматний, виражений такий помідорний запах, смачний, але він більш кисленький, ніж солодкий. Як я вже сказала, скоринка плотна, але не товста. Дуже зручний для консервування, тут вже точно. І отак от посеред грядки, дивіться, посеред квіток в мене росте помідор. Бракує в мене ґрунту, бракує землі, тому я отак от теж роблю. Серед квіточок в мене росте помідор. Синя хоста, ще не дуже поїдена слимаками, вона тверда для них. Але ось поруч, дивіться вже, що робиться. Об'їдають як можуть. Вже років 10 по тому в Києві проводили садівничі виставки. Їх проводили в планетарії, було дуже зручно. Туди привозили селекціонери дерева, чагарники, квіти з усієї України. І тоді син купив там декілька дерев. До речі, виноград теж він купляв на такій виставці. А це слива. Неймовірно солодка, медова слива. Не знаю, що це за сорт. Можливо, мої підписники підкажуть, що це за сорт сливи. Але вона неймовірна, щільна структура, кісточка дуже чудово відділяється. Вона має такий нальот, бачите, восковий нальот, але це неймовірна слива. Яка ж вона смачна. Вона не кашиста, вона тривалого зберігання, до речі, вона чудово лежить. І от така от бронзова, бачите, мраморна така слива. Це слива, мабуть, цей сорт мій улюблений сорт. Але не знаю, що це за сорт. А тут на арці, бачите, яка в мене краса цвіте. Ця рослина, а вірніше ліана, вирішила одразу розказати, звідки вона в мене. Саме цю рослину мені розсадою дала сестра. Вона з насіння проростила її ще років 4 по тому. І ось нарешті дочекалась, що квітне маракуя, пасіфлора. Дивіться, яка чудова квіточка. Дуже довго я її чекала. Не один рік, до речі. Не знаю чого, виношу на вулицю її. Вона у нас не зимує. Знаходилась в мене горщику. Я виношу кожного року на вулицю той горщик і чекаю, коли ж вона буде квітнути. О! Так, опилюй. Може, дочекаємось маракуї? Але маракуя буде, коли 2 квітки різного паростку поруч ростуть, от тоді вони запилюють одна одну, тоді буде маракуя. Ну, подивимось. Тут же бджілка знайшла мою квіточку, яка вона космічна. Дивіться, неймовірна квітка. Вона квітує, до речі, 1 день. Але ця рослинка, подивіться, скільки ще пуп'янок зав'язала. Оце пуп'янка, ось ця пуп'янка її. І тут дуже-дуже багато на цій гілочці. І ось поруч, ось ця. І ось теж. Це все буде пасіфлора квітнути. Можна і почекати. Яка краса! Тут у мене на опорі також квітує, росте жимолость. В мене питали, до речі, що тут поруч на опорі, коли стояла бугенвілія поруч. Це в мене жимолость неїстівна.
теж така чудова квіточка. Оце вона розкривається. Дуже багато, дивіться, вона буде тут квітнути. Саме на опорі. Дуже багато. Це вже друге квітіння цієї жимолості. А квіточка ось така. Тут відквітає. Зараз покажу, як виглядає квіточка. Ну, ось так. Але коли вона квітує, як вона ароматно тут пахне. Це просто французькі парфуми. Коли вона квітує, це вона вже відквітає і перетворюється на такі, начебто, ягоди, але вони не їстівні. Я те, що відквітає, одразу зриваю. Зараз покажу, там знизу якраз квітує. Класна пасіфлора. Ці росточки, в мене 2 росточки. І який я роблю висновок. Пасіфлора в мене росла в 2 горщиках. Восени я заношу її додому, тому що вона не переносить наші зими, я вже це сказала. А весною виношу. І так в горщиках я і лишала завжди. Отак от в горщику вона в мене росте. Ось тут. Але з одного горщика я все ж таки висадила в ґрунт, незважаючи на слимаків. Вони завжди з'їдали все, що я висаджувала, але цього разу рослинка, ось вона, ось. Ось, бачите, посаджена пасіфлора. І цього разу її не змогли в маленькому вигляді під'їсти слимаки. Вона піднялась по опорі і почала квітувати. А та, що в горщику, вона теж на опорі, але не квітує. І я роблю такий висновок, що пасіфлору обов'язково треба висадити в ґрунт. Тоді вона буде квітувати. В горщику вона не хоче, принаймні в мене вона не квітувала. Отак виношу, терпляче жду. Але все ж таки дочекатись такої краси, воно того варте. Я вже знала, що це таке. В мене колись була пасіфлора, років 10 по тому. Я теж так от висаджувала її в ґрунт. Тоді в мене не було такої маси слимаків. Але квітувати вона починала, і одразу ж починались холоди. Тобто я бачила першу квіточку, а наступні вже пуп'янки не розкривались. А в цьому році я вже любуюсь пасіфлорою. І якщо буде стояти така погода ще в вересні, то у мене буде ще дуже багато таких квіточок. Це ж просто неймовірно. Шкода, що така квітка триває, квітує тільки добу, але наступна буде одразу. Неймовірно. Так, і зараз покажу жимолость ближче. На цій опорі, бачите, скільки їх буде квітувати? Це все буде розкриватись саме жимолость. Ось цю. Вранці і ввечері, коли заходить сонце, вона така ароматна. Чудова квітка. І поруч одразу ж я покажу, як виглядає те місце, коли вона відквітає. Отакі ягідки. Але вони не їстівні. А це ще буде квітувати жимолость. І ось буде квітувати. Тут на опорі їх дуже-дуже багато. І це друге квітування жимолості. Деякі ягоди, які знаходяться на опорі, їх видно. Я такі ягоди лишаю. Вони чудово прикрашають опору, цю арку, виглядають такими яскравими плямами серед зелені. І зараз тут одразу можна побачити і ягоди, і квіточка, і початок квітування. Всі періоди жимолості. Це неїстівна жимолость. До речі, на цій опорі, вірніше, поруч, зараз покажу, в мене ліана.
яку я висадила в тому році, я показувала. Гліцинія у мене під великим питанням, яку мені прислали. Це гліцинія. Я знаю, що це дуже потужна, агресивна рослина. Вона доволі чудово прийнялася і навіть почала завойовувати цю опору. Вплетається, але я виймаю поки що її. Для цієї ліани потрібно окрему опору зробити. Ну, це щось обов'язково вигадаємо. Коли вона отак от прийшла в посилці, я взагалі не думала, що з неї буде толк. А вона, дивіться, як прижилась і росте. Зараз якраз є час ще і розмірковуємо, якої форми зробити цю опору. Опора потрібна потужна, бо це така потужна, з товстим стовбуром ліана. І, скоріш за все, думаємо, що буде в формі парасольки, щоб чудово так звисали грона квіту гліцинії. Так, це вчорашня пасіфлора. Вона вже відквітає, закрилась. І ось новенька розкрилась красуня. Яка гарна. І ось на черзі ще одна. І тут на цій опорі їх дуже багато. Отак от вони по черзі. Хоча, можливо, і одразу по декілька. Але ця квіточка квітує тільки один день. А взагалі-то пасіфлора має вуса і починає дертись кудись отак от в сторону, вгору. Але я все одно перенаправляю, стримую гілочки, і вона вкладається отак от по арці плестись. Доволі норовиста і неслухняна ліана. Але ви бачите, яка гарнюня, коли отак от починає квітнути більш інтенсивно. Квіточка наче орден. Дивіться. І це просто нескладно виростити, просто з насіння, з розсади. Елементарно. Рослина, яку я не піддобрюю нічим, просто поливаю. Не заливати, а поливати. І, до речі, дуже посушливе літо для неї пішло на користь. І тут же в мене помідори, від яких я в цьому році просто в захваті. Дивіться, величезні, і постійно є в мене свіжий помідор. Брендівайн абрикосовий. Дуже багато їх на кущі, незважаючи на те, що листячко вже отак от відмирає, сухе, я його не прибираю. Саме для фотосинтезу. Нехай будуть. Зараз покажу ці. І тут дуже багато їх. Дивіться. Просто чудо помідор. Звісно, у нього отак от репається верхівка. Її треба буде зрізати. Але помідор неймовірно солодкий, смачний, ароматний. З такою фруктовою ноткою. Чудовий помідор і величезний. Скільки тут я вже його знімаю і досі є. Так, і поруч тут же ж строката троянда. Починає тільки розкриватись, не знаю, чи відкриється. Мабуть, в неї теж тріпси. Не можу я тут від тріпсів побризкати, тому що в мене помідори поруч і поруч петрушка. Невеличка грядочка, але все ж таки без хімії. Рвемо все літо, і все літо є вітаміни. Невеличка грядочка петрушки, але вона поруч з трояндами, і троянди я не буду обробляти і прискати.
все одно попаде на петрушку. А мені потрібно, щоб петрушка була без хімії. Лаванда. В тому році я просто сюди понавтикала такі гілочки. Дивіться, які вже кущики. Чудові кущики. Лаванду взагалі можна отак от зрізати. Навіть зараз зрізаєте отак от гілочку, втикаєте в землю і буде такий от у вас кущик. Чудова, чудова рослинка. Аромат, от навіть зараз я її торкаюсь, і вона так пахне, чудово пахне. Просто торкаюсь. Яка ароматна лавандочка. І покажу ще помідори, які в мене в іншому місці посаджено. Тут декілька кущиків абрикосовий бренді Вайн і також помідор, який посаджений з пасинків. Теж Pink Bush. Зараз буду прибирати терміново ці плоди, все треба вирвати, тому що навколо цих томатів, навкруги цієї грядки, в мене ростуть самшити. І що ви думаєте? Їх треба терміново обробити. Знову напала гусінь-вогнівка. Я вже помітила давненько, але обробляти ці кущі самшиту я не могла. Бризкати не могла, бо це отрута. І поки я помідори не зірву, травити, навіть рятуючи самшити, я, звісно, не буду. Інакше помідори треба буде викинути. А зараз я вже їх зірву, і навіть якщо лишаться на кущах зелені, доведеться викинути. Хоч вони і поспіють, ще встигають поспіти. Але на них вже буде отрута. І зараз ось терміново буду обробляти самшити. Я вже розповідала про обробку самшитів. В мене на каналі вже є відео на рахунок обробки самшиту. Там докладно я розказую, чим, коли обробляти самшити і як саме виявити, що ваш кущ вже оточений цією гусінню. Тому, кому цікаво, я тут зверху прикріплю посилання, заходьте, дивіться. Тому що препаратів для цього випадку дуже багато, їх треба чередувати. І така погода, така спека і посуха якраз те, що потрібно для цієї гусені. Тому саме зараз придивіться до кущиків. Саме зараз ми будемо обробляти кущики самшиту, і я хочу зараз дати невеличку пораду для того, щоб препарат дійсно подіяв. Я вже не кажу про ті випадки, коли препарат підроблений, але будемо враховувати, що препарат гарний. Як це треба правильно зробити, щоб препарат подіяв? Вміст пакетику я виливаю одразу в бак, а розчинити одразу треба в теплій воді. Я беру приблизно літр теплої води і заливаю вміст пакету. От саме для того, щоб він добре розчинився. І добре взбовтую в баку, і таким чином препарат краще розчиняється саме в теплій воді. А потім вже доливаю звичайної води з шлангу, додаю прилипач. До речі, в якості прилипача в мене звичайний фері. І це як правило. Таким чином треба діяти з усіма препаратами, щоб ви не кропили, не обробляли. Спочатку треба розчинити в теплій воді. Тоді препарат точно буде гарно діяти. А потім вже додавати іншої температури, тобто холодної з шлангу. І доливаю води вже за інструкцією. Але концентрацію препарату роблю трошки більшою. Так я роблю завжди. Якщо на пакетику вказано на 10 літрів води, то я беру 8 літрів води і розчиняю в них пакетик. Зараз якраз такий період, що можна прогавити і втратити самшити. Тому раджу ретельно придивитися, якщо на самшитах ви побачите такі сухенькі листочки або павутиння, то це точно ваш самшит вже їсть гусінь, і його треба терміново обробити.
Або, якщо ви бачите таких метеликів, то це метелик гусіні вогнівки. Ну, а це вже після обробки. Комарна така гусінь лазить навколо кущиків, але вже не на кущах. Отак от всюди ви можете побачити таку гусінь. І ось я бачу з усіх боків кущиків. Ну, маємо надію, що кущі самшиту я врятувала. Троянда ранок в Парижі або парижський ранок. І ця троянда дуже довго тримається на кущі, трошки ушкоджена, я дивлюсь, тріпсами, але все ж таки відкрилась. Красунечка. І ось у мене така оксамитова троянда. Чудова. Якраз квітує. Листячко, я дивлюсь, не ушкоджене, хоча зараз такий період, коли не вистачає поживних речовин. Дивіться, яка краса. Наче оксамит. І тут дуже багато квіточок квітує. Чудова троянда. Отакий от кущик. Незважаючи на таку спеку. Тут у мене поруч я висаджувала троянди, показувала на замовлення. Вони в мене приживаються, потроху приживаються. Не знаю, що з цього буде, але ось пуп'яночок, я бачу, вже є. Живий пуп'яночок. Да, вони, звісно, прийшли трошки хворі. Вони прийшли хворі, ці троянди, але я бачу, що діло буде. Нічого, будемо лікувати. А тут в мене в окремих горщиках посаджені огірки. Отак пустила їх на паркан, рятую від слимаків. Якщо висадити на ґрунті, з'їдають рослину за ніч буквально. Звісно, їх тут небагато, потрохи зриваємо, але на салат завжди є. І зараз покажу ще одну троянду, яку я висаджувала. До речі, нагадаю, що це троянди, які я замовляла по інтернету. 10 троянд і за всі разом 350 гривнів. І це ті троянди. До речі, зараз вони продають за 300 гривень 10 троянд. Дивіться, вона в чудовому стані. Ну, принаймні, поки що. Вже навіть з'явились нові гілочки та листячко. Дійсно, після зими ми побачимо ще результат. Але ця точно жива. Подивимось зараз, в якому стані інші троянди. Ну, допускаю, що якраз ця троянда, я ось дивлюсь, навіть пуп'янок ось в цьому місці. Ось виходить. Чудово прийнялась, але я допускаю все ж таки, що ці троянди, які я купувала, я навіть не знаю, які сорти, і вони з різною витривалістю. Ну, буду сподіватись, що все прийметься. Дивіться, а цей кущ взагалі в мене на сонці весь день печеться. Тому я й прикриваю його ящиком. І бачу, що дуже багато новеньких листячок. Дивіться, з цією трояндою взагалі дуже чудово все. Хоча от на розвиток листя такої троянді зараз не потрібно витрачати сили. Їй потрібно добре розвинута коренева система якраз.
І що я хочу сказати, от дивіться логічно. Навіть в мене на каналі одразу ви можете побачити, що одна троянда чудово переносить спеку, не хворіє, невибаглива і навіть цвіте. А вони всі в мене в рівних умовах, а інші троянди постійно хворіють, їм потрібно обов'язково обробки, підживлення, вибагливі такі сорти. А враховуючи те, що тут мені попались різні сорти троянди, то і приживатись, і розвиватись вони будуть по-різному. Не можу цього не показати. Дивіться, яка величезна малина. Класна. Дуже велика. Зараз я її в руку візьму. Буде в зрівнянні з рукою. Величезна. На гілці дуже багато. Дивіться, яка велика. Так, це малина, а це лілейник. Наприкінці серпня квітує лілейник. Ви таке бачили? В мене таке вперше. Для малини важливо, щоб її поливати. В нас дуже спекотно, тому просто ґрунт заливати, щоб лишалась калюжа. Щоб на ґрунті була калюжа. Дуже гарно заливати. Це для малини дуже важливо. Тут у мене і ожина якраз. Все дуже ретельно пролити. З відключенням електрики не дуже так от і вдається це зробити. Дивіться, постійно з'являються в різних місцях. Зірочка така. Красуня величезна. І отак от по арочці вона в різних місцях. Сурфінія, дивіться, просто із бруківки. Сама собі насіялась. Зараз її пересаджу в горщик. Чудові. Дивіться, які кущики сурфінії. Ще трошки поквітує. Незламна така сурфінія, сама собі росте. Зараз буду виймати. І так, посадила сурфінію в горщик. Тут на парковці її можуть ще затоптати або наїхати. Поруч автомобілі. Тут їй буде точно краще. І ще місяць вона буде квітувати. Сподіваюся, що вересень буде теплий.